Змінюємо тему. Заблоковані дороги заважають працювати швидким. Місяць тому у наших інформаційних випусках ми вже демонстрували сюжети, присвячені цьому болючому питанню. Сьогодні вирішили перевірити, чи змінилася ситуація на краще. Спільно з інспекторами ДАІ вирушили у рейд на Львівське шосе. Що з того вийшло? Далі. Величезний ринок, а навпроти – швидка допомога. Таке розташування двох різних об'єктів на Львівському шосе створює справжній дорожній колапс. А все через несумлінних водіїв, які полюбляють залишати автівки у місцях, де стоянка категорично заборонена. Машини блокують проїзд, як результат – медики запізнюються на виклики. Нелегко виїхати, нелегко. Розганяємо, ходимо, скандалимо, і тоді вони виїжджають. Місяць тому з періодичними рейдами на Львівське шосе взялися навідуватися даївці. Вони нагадують водіям про значення знаку «Стоянка заборонена». Втім, зауважують, поки інспектори є, водії правил дотримуються, а далі знову про них забувають. Вони закривають рух швидкій допомозі, яка поспішає на виклик. І тому, коли швидка повинна заїжджати за 15-20 хвилин, але через порушення такі швидка допомога заїжджає за 30-40 хвилин, і це може призвести до жахливих наслідків і втрати чиєгось життя. Так що не будемо байдужі. Сьогодні, поки на дорозі працював патруль, манічани прогнозовано паркувалися чемно. Даївці водночас нагадали водіям і про інші правила дорожнього руху. Без ременя безпеки керували, розмовляли по мобільному телефону. До мене позвонила жінка, вона хвора. Я кажу, я не можу говорити, положив трубку. Ви ж мене зупинили за те, що я без ременя безпеки. Так. Винуватий. Винуватий. Справитись? Справлюся. Коли ж патруль зник з дороги, тут як тут під знаком з'явилося авто. Тому інспектори наголошують, для тих, хто нехтує зауваженнями, загрожує адмінпокарання. Передбачає штраф у розмірі від 255 гривень до 340 гривень. А ще наголошують, ціною неправильно припаркованого авто може стати чиєсь життя. Тетяна Гуща, Володимир Вінськевич, новини Ті8+.